Не пустите? Ще раз питаюся, пустите чи ні? Я не розумію, хто такий депутат обласної ради. Я тут працюю, я вибраний є в цьому місті, за мною 15 тисяч голосувало. Хто ви є, представляється, будь ласка, я вам постку показую. Хто ви є, шановний? Ви хочете завести сюди людей, так як у Львові? Ще раз питаюся. От моя посвідка. Будь ласка. 5 секунд почекайте. Після, хто йому команду дає? Я не знаю, хто йому команду дає. Ну, нормально все було, наше було цього спарно. Команда отримуєте чи що? 5 секунд прийшло. Я пізніше тобі подзвоню, не можу. Заходимо разом. Раз, два, три, чотири. Якщо не чекає, будь ласка. Я в управлінні охорони здоров'я. Люди вже розійшлися. Для чого цього? 5 секунд почекайте. Михайло, ти казав, що провокатори. Кожного за руки за ноги було б. А так його робити це правильно? Це нормально? Я кажу, що треба, щоб вони розійшлися. Маєте совість і все. Ви можете полюбити? 5 секунд почекати. Депутат, то вже не 5 секунд, то вже хвилина триває. Депутат Івано-Франківської міської ради. Що один, що другий перемогли. Чому я на ліфті? Я завжди традиційно ходжу пішки. Який ліфт? Та посидіть їх просто поїсти. Не їсти, що їсти? Це має значення. Маєте розум. Там у нас стоїть скамка. Перестаньте робити. Я вас прошу. Перестаньте, чуєте? Він має право, він на уходу, тому що він депутат міської ради. Мені міські відділення сюди не треба. Сергій, можна хвилиночку? Вам цього треба, що він говно? Зараз 5 секунд почекайте. 5 секунд пройшло вже. Не накалюйте обстановку. Ну почекайте хвилину зараз. Нікого не пропускайте. Не розв'їм, будь ласка. Не можу тоді лекал пропускати. Що за нами? Військо йде чи що? Є за нами військо? Чи принципи грають тут? Я не можу чекати. Я не терплю. У вас теж дуже просто. Почекайте, будь ласка. Мене не так. Можете почекати? Пропусти, лише почекайте, будь ласка. Пустите. Думаю, що влада у своєму страсі перейшла вже всі межі. Ну, якщо вже не допускати тих людей, які туди там повинні бути, ну, пускати по ліфту, ну, невже в нас не думають, що мешканці Західної України – це люди, які жадають крові? Ми є миролюбні люди. Якщо хтось навколо влади рівняє за своїми звичками, то це не так. І якщо би хтось хотів, то, я думаю, питання захоплення ОДА було б вирішено, але ми є мирні люди, і тому ми хочемо, щоб до нас поводились так само. Це взагалі нісенітниця. Не скоро тут мишей і котів не будуть пускати, будуть боятися, що вони до мишей прив'яжуть якусь тротилу димову шашку чи що. Ну, я не знаю, яка ще може бути межа страху цієї влади. Ну, але страх – це перша ознака слабкості, я так думаю. Нічим не пояснювали. Звучала одна фраза – 5 секунд. Ви були присутні. Все. Тобто 5 секунд – це якась пісня була колись, якщо. Може, щось там у тексті пісні звучить, не знаю. Ну, вже, це вже навіть смішно, те, що відбувається, ну, в даній ситуації.